Нова гігантська мертва зона з'явилася в Індійському океані у Бенгальській затоці. Акваторію площею 60 тисяч квадратних кілометрів, де на глибині до 400 метрів майже немає кисню, а отже немає і нічого живого. Своїм існуванням океанічні мертві зони завдячують процесу, у якому задіяна доволі строката компанія. Люди, риби, мікроскопічний фітопланктон та невидимі оку бактерії. Перша ланка в ланцюгу – відходи діяльності людини, багаті на азот, фосфор та нітрати. Азот і фосфор – ідеальне живлення для фітопланктону. Далі до бенкету долучається зоопланктон – одноклітинні організми, ракоподібні і личинки. А зоопланктоном, у свою чергу, ласує дрібна риба. Всі разом вони виділяють відходи, які потрапляють на дно. Там цей бруд розкладається на специфічні бактерії, що споживають величезну кількість кисню. Різна щільність поверхневої та глибинної вод створює бар'єр, який не дозволяє їм змішуватися, тим самим начебто консервуючи ділянку. Врешті-решт, запаси кисню вичерпуються і зона остаточно перетворюється на мертву. Це явище має складну наукову назву – евтрофікація. Тобто в процесі гниття цих водоростей весь кисень іде на це гниття, вода стає безкисневою, і від цього, власне, риба задихається і помирає. Цей процес розумним словом називається гіпоксія, внаслідок так званої евтрофікації. Ну, еутрофос – це збільшення поживності. Досліджуючи мертві зони, вчені виявили, що зазвичай восени великі вітри сприяють змішуванню води, і її склад знову нормалізується до наступного року. Та природа не всесильна. Факт залишається фактом. Кількість та площа мертвих зон щороку невпинно зростають. У 1995 році у Світовому океані нараховувалося 300 безкисневих ділянок, а в 2007 році їх стало вже 405. Вони охопили 240 тисяч квадратних кілометрів. Це відповідає площі Великої Британії. Найбільшими вважають зони вздовж східного узбережжя Північної Америки та в Мексиканській затоці. Також безкисневі плями були помічені біля Намібії, Індії, у Балтійському морі. Планета, звісно, намагається зцілити океан самотужки. Шторми та цунамі такі страшні для людини, для природи ніби бригада швидкої допомоги. Вони перемішують воду, перерозподіляючи кисень. Та прогнози спеціалістів невтішні. Якщо кількість океанічних мертвих зон збільшуватиметься, акваторія не матиме, як раніше, шансів бодай на сезонне оздоровлення. А враховуючи той факт, що половина всього кисню на планеті виробляється у Світовому океані, закривати очі на цю проблему не варто. Чорні діри існують, принаймні в океані. У 2016-му супутники зафіксували два загадкових вири в Атлантичному океані. Якщо знімки з космосу не брешуть, водовороти за секунду поглинають майже 1,5 мільйона кубометрів води. Цей чорторий настільки потужний, що може проковтнути корабель, захопивши його на великій відстані. Унікальне природне явище назвали «виром без надії». Коловорот закручується глибоко під поверхнею океану. Його діаметр всього 30 метрів, глибина – 3, але вир вбиває усе живе. Припускають, що це пов'язано із солоністю води. Вижити у ній не може жодна морська істота.